Ви власник ігрового клубу? Хочете більше клієнтів? Що ж робити? Люди кажуть, роби акцент на розважальних іграх. Вони приносять більше користі, позитиву, емоцій. Це схоже на те, що підприємець поставив магазин з морозивом в Україні і постійно продавав його в будь-яку пору року. Як думаєте, це буде ефективно? Звісно, що ні. Що я рекомендую? Я рекомендую також додавати ігри, які приносять цінність людям. Ви скажете, навіщо це мені? Ігри, які приносять цінність людям, вони дозволяють людям ділитися емоційно тим своїм враженням, тим своїм результатом, з енергією на дуже високому рівні. І коли інші чують це, вони залюбки готові відвідати ваш клуб і пограти всі ваші ігри, які у вас тільки є. І щоб цього було побільше, звісно, я вам цього бажаю, і це у вас буде. Але щоб було ще більше, я також рекомендую не чарівну кнопку, яка візьме і зразу вирішить всі запитання з клієнтами вашого клубу, а з часом почати знову про в вашому клубі, як будуть грати люди, будуть отримувати результат, будуть ділитися про гру, принесуть вам набагато більші плоди, і ви можете зволікати, відтягувати, а можете діяти і досягати бажаного. Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра. Розвивайте ваш ігровий клуб. Це необхідно. В кожному місці. Щасливо!